i Syna, i Świętego Ducha. Amen. Chrystus воскрес. Воістину воскрес. Улюблені в Христі браття і сестри, шановні телеглядачі, дозвольте від щирого серця привітати всіх вас з цим найпрекраснішим християнським святом, в яке ми входимо в ці дні, святом Воскресіння Господа Ісуса Христа, святом, яке ми називаємо Великдень, називаємо також Пасха, Пасха Ісуса Христа, яка є тайною спасіння людини. Тому що свято Пасхи – це є в першу чергу і головним чином свято нашого спасіння. Тому що Господь помирає на Голгофті, бере на себе гріхи всього світу, гріхи твої, гріхи мої, гріхи всіх нас, щоб нас привести до Отця, щоб відкрити нам Царство Небесне. І Його подія, Його пригода не закінчується смертю на Голгофті, але йде далі, йде до того недільного ранку, в який Господь виходить з гробу. І коли жінки-мироносиці приходять до гробу, сумні, несучи пахощі, щоб зробити те, що їм не вдалося зробити добре в п'ятницю ввечері, намастити тими пахощами тіло Ісуса, що вони там зустрічають? Зустрічають камінь, який є відкочений від гробу, зустрічають пустий гріб і ангела, який їм каже, ви шукаєте Ісуса розп'ятого, але Його тут нема. Він воскрес. І сьогодні кожному з нас ангел каже ці прекрасні слова, що Господь воскрес заради тебе. Господь воскрес, щоб тобі дарувати спасіння, щоб тобі дарувати світло на твоє життя, на твою життєву дорогу, на твою життєву історію, яка, може, не є легка, тому що сьогодні ми в Україні переживаємо досить скрутні часи. Є війна на Сході, є багато людей, які страждають, є багато людей, які живуть за межою бідності. І тому є дуже-дуже багато такого, що нас кидає в безнадію і в розчарування. Але приходить Господь в наше життя, і Він дає нам надію. Він дає нам надію на краще життя, особливо на те життя духовне. Ми пережили революцію, яку назвали «Революція гідності». Але ця революція гідності – це є в першу чергу духовна революція. Це є той момент, коли Господь приходить, щоб змінити серце людини. Бо якщо не зміниться наше серце, то не відбудеться ніяка зміна, не відбудеться нічого на краще. Тому хочемо всім вам побажати, щоб ми відкрили своє серце для Ісуса Христа, щоб ми відкрили своє серце для Його Слова, бо то Його Слово, воно міняє наші серця. Воно робить так, що той льод непрощення, що той лід нелюбови розтане. І нехай воскреслий Господь дійсно допоможе нам, щоб це серце українського народу стало новим, щоб це серце кожної людини зустріло воскреслого Ісуса. Бо тільки Бог може дати радість, щастя, тільки Бог вносить в наше життя своє світло. Тому відкриємо для Нього наші серця. І нехай воскреслий Ісус принесе світло радості, світло надії в кожну нашу домівку, в кожну домівку, де є страждання, де є біль, щоб все мінялося, щоб воскресіння Христове, яке символізує також ця весна, яка приходить сьогодні до нас, приходить в наші села, в наші міста, щоб той воскреслий Господь дійсно дав нам багато-багато радісних днів, дав нам щастя, дав благодать в наші родини. Але що найголовніше, щоб в серці кожного нашого громадянина жила віра в Бога, надія на Господа і велика любов до Бога і до кожної людини, яка живе біля нас. Христос воскрес! Воістину воскрес!